Okay, recording is running. Cool, great. So, hello everyone. I will say a few words in English and then I will switch to Ukrainian. Всім добрий день. Я скажу пару слів англійською, потім знову переключусь на українську мову. So, today we start a webinar, PhD in Germany, and this is the part of Back to the Roots project organized by several departments at Max Delbruck Center in Berlin. And this project also supported by DFG. This is a German foundation that supports research. And with this project, we would like to enable young researchers who are doing their PhD in Germany to actually share their experience and to become ambassadors for research in Germany in their home countries. And the project head, Oksana Zoymenicht, unfortunately, she cannot be today with us because she is sick with COVID. And I will try to substitute, but this is extremely difficult because she is very, very knowledgeable in all these areas when it comes to PhD programs or research funding. She is also managing director for German Ukrainian Society. And she is now our research development advisor at MDC. I'm Alina, and I'm actually from Institute of Molecular Biology and Genetics, Kyiv, Ukraine, but now I'm visiting a researcher at MDC within a Volkswagen stipend. I will try, and together with colleagues who are also present today at the webinar, we will try to share our experience with research and education in Germany, and especially when it comes to PhD programs, because as you all know, not all the information you can easily find. There are some tiny details which might be very important. So, я перейду на українську, того що наш вебінар, по-перше, націлений на людей з України, тому я думаю, так інформацію буде легше сприймати. Вебінар стосується аспірантури в Німеччині. Це є частиною проєкту, який називається Back to the Roots, тобто назад до корінь. І цей проєкт, він за підтримки Макса Дельбрук центра в Німеччині. І ДФК – це німецька фундація для підтримки досліджень. І ідея цього проєкту полягає в тому, щоб люди з України, які вже роблять дослідження в Німеччині або є частиною аспірантських програм, могли на своєму досвіді розповісти, як це зробити, для того, щоб інформація була більш доступною, більш сприйнятною для людей в Україні, які наразі хочуть продовжити науку або навчання в Німеччині. Керівником проєкту є Оксана Зойменіх. На жаль, вона дуже хвора на ковід наразі. І я спробую замінити її, але це дуже важко насправді, бо вона знає безліч нюансів грантових і навчальних програм, але спробуємо це зробити. І мені потрібно поширити свій екран. Так. Я сподіваюся, всім видно мою презентацію. Її, звісно, зробила Оксана. Я сподіваюся, що я зможу згадати всю важливу інформацію, але ви не переживайте. Ми, звісно, всі матеріали зробимо публічно доступними або на сайті німецько-українського товариства, або на сторінці з івентом. І також у нас є записи попередніх доповідей зі схожих тематик, де ви теж зможете їх проглянути і подивитися всю інформацію. Що стосується взагалі досліджень, структури і фінансування в Німеччині, то, звісно, це дуже відрізняється від того, як це відбувається в Україні. Навіть якщо почати з того, який відсоток з бюджету виділяється на науку в Німеччину, це 3,2. В той час, як в Україні приблизно в 10 разів, мабуть, менше або, може, навіть більше, ніж 10 разів. І загалом наука отримає близько 100 мільярдів євро на рік. І цікаво, що більша частина цього відбувається за рахунок фінансування з бізнесу, індустрії.
чого дуже складно наразі досягти в Україні. Що стосується певних секторів досліджень, то ми можемо тут виділити вищі навчальні інституції, це близько 420 університетів, потім неуніверситетські дослідницькі інституції більше ніж 1000, і, звісно, власні компанії, які займаються дослідженням. Варто розуміти, що Німеччина має федеративну структуру, на відміну від централізованої, як у нас в Україні. Це значить, що інститути часто фінансуються також за рахунок земельних бюджетів. Не завжди це тільки така федеративна підтримка. І це значить, що, наприклад, в кожній землі є свої Міністерство освіти, вони будуть називатися трохи інакше. І це теж значить, що, скажімо, немає певних правил, які були зафіксовані на рівні федеративному, тобто на всьому рівні Німеччини. Це також стосується, скажімо, докторських програм, і якщо говорити про вищі навчальні інституції, то з них можна виділити, власне, 120 університетів, які мають право надавати докторську ступінь, і ще також приблизно 203 університети прикладних наук, які насправді повинні співпрацювати з університетами, якщо вони хочуть видати докторську ступінь, тобто у них є певні спільні програми з університетами. І праворуч ви ще бачите скріншоти з порталів, де можете здійснити пошук стосовно різних програм для навчання. Це не завжди тільки PhD, ви можете ще подивитись бакалаврські, магістерські, можете профільтрувати за напрямком, або, як, наприклад, на другому ресурсі, який називається MyGuide, це від DAD, німецької програми обміну академічної, ви можете також зробити eligibility check, тобто подивитись, чи взагалі ви підходите для якоїсь певної програми. І оскільки, як я вже зазначила, Німеччина має федеративну структуру, це значить, що немає єдиних правил вступу і захисту на рівні всієї країни, навіть немає цих правил на рівні земель і на рівні університетів. Є ці правила на рівні факультетів. Тому, коли ви вирішуєте, куди вступати, вам потрібно перевірити ці правила дійсно на конкретному факультеті, який вас зацікавив, тому що вони інколи можуть досить сильно відрізнятись. І це те, що студенти в Україні не усвідомлюють, тому що у нас аспірантура працює зовсім інакше. У нас уніфіковані правила того, що у нас централізована система. Що стосується неуніверситетських дослідницьких організацій, то є так звана Велика Четвірка, це Гельмгольц, Франгофер, Макс Планк і Лейбніц. І, наприклад, Макс Дельбрук Центр, він є частиною асоціації Гельмгольцу, і, як ви можете бачити, то кількість інститутів і центрів тут є найменша, всього 18, але насправді фінансування є найбільшим. І так само, як і кількість людей, які задіяні в цих інституціях і центрах. Фінансування асоціації Гельмгольцу відбувається за принципом 90 на 10, тобто 90% це федеративне і 10% це фінансування конкретної землі, де розташований інститут. І якщо говорити трохи більш детально про різницю цих організацій, яка насправді створилась історично, не було якоїсь задумки, що ось потрібно створити 4 організації різних. А можливо, вони деякі функції дублюють між собою, але насправді це навпаки створює різноманіття і дає шанси дослідникам
з різних, скажімо так, галузей, і ці організації, вони також мають різну філософію, наприклад, Гельмгольц, оскільки він більше фінансується за рахунок централізованих державних коштів, то Німеччина вирішила для себе, що є там 6 напрямків, які є найбільш важливими для країни, і ми будемо видавати гроші на конкретні програми в рамках цих напрямків. Тобто інституції з Гельмгольцу, вони конкурують між собою в рамках цих програм, і зазвичай ці інституції, вони мають якісь велике обладнання або величезну інфраструктуру. Щодо Фраунгоферу, це скоріше більше прикладне дослідження, і вони, ну, ці центри, вони виконують багато так званих досліджень на замовлення. Інколи це від держави, але багато таких досліджень на замовлення йде від індустрії. Щодо Макс Планк, у них зовсім інша філософія, орієнтована на конкретну особистість науковця, бо вони просто хочуть вибрати найкращих науковців і дати їм можливість продовжувати своє дослідження. Тобто, якщо цього року найкращим виявився хтось, хто займається онкодослідженнями, значить, гроші дають цій людині. Тобто, вони не є настільки орієнтованими на певні галузі досліджень. І щодо Лейбніцу, це більше соціально-економічне екологічне дослідження, часто дуже міждисциплінарні. І якщо ви знаєте, що вас цікавить робота в архівах, музеях, бібліотеках, то ця асоціація, скажімо так, для вас. Також є інші типи неуніверситетських досліджень. Це федеративні земельні інститути. Вони, наприклад, часто прив'язані ще до конкретних виробництв, фірм, індустрії, які є в певній землі, займаються розробкою стандартів. Також є 11 академій наук, але в Німеччині академія наук – це зовсім інше, ніж в Україні, тому що в Україні академія наук, вони мають свої інститути, в той час, як в Німеччині, це скоріше щось більше спільноти науковців, які об'єднані конкретною тематикою, тобто вони не мають, скажімо так, своїх інститутів. Щодо ДАД, я думаю, з України багато хто чув про цю німецьку програму академічного обміну, того, що вона взагалі є одна із найбільших в світі в цьому конкретному напрямку, і можна на дві частини поділити напрямки її діяльності. Перше – це певні індивідуальні стипендії, хоча вони більше націлені на рівень бакалаврів, магістрів. Є певні стипендії і для аспірантів, але, ну, скоріше такий більш початковий рівень навчання і дослідження. І другий напрямок – це певне намагання інтернаціалізації німецьких наукових установ, тому вони також видають, наприклад, гроші на те, щоб запросити когось викладати в німецькому виші з-за кордону або, наприклад, на літні школи. Тому, мені здається, ця організація є досить активною і часто треба вперше подивитись, наприклад, що ДАД пропонує, а потім йти дивитись в інші організації, які здійснюють фінансування. Але якщо ви вже рівень постдока, тобто ви вже отримали докторську ступінь, то для вас більше буде цікавою фундація Гумбольдта. Вона, звісно, є менша, ніж ДАД, тому що постоків також менше. Вони видають приблизно 1000 стипендій на рік. Вони також є націленими скоріше на конкретну людину, тобто грант видається, власне, вам як досліднику. Але є ще певні
окремі ініціативи, такі як Філіп Шварц, для дослідників, які є в зоні ризику, наприклад, вони насправді давно існують, вони не пов'язані з війною в Україні, вони скоріше для країн, які розвиваються, але українці теж можуть подаватись. І ще варто звернути на ось нову ініціативу, вона останньою є в списку, це Марії Складовська Curie Action for Ukraine. Вона буквально вчора відкрилась, на неї зараз можна подаватись, і вони фінансують як PhD, так і постдоків. І, ну, це досить гарна ініціатива, але зараз вони працюють on a rolling basis, тобто чим швидше ви подасте заявку туди, тим більше шансів, що ви зможете отримати підтримку. Щодо DFG, це German Research Foundation, це одна, мабуть, центральних фундацій. Якщо ти вже є дослідником в Німеччині, то ти часто подаєшся на DFG грант, і потім з цих грошей ти можеш, наприклад, собі знайти PhD або студента, або постдока. Дуже вона є зручною, оскільки немає певних дедлайнів, ти можеш подаватись будь-коли протягом року, але вони також по-перше, відкрили спеціальну програму для України, можете подивитись за лінком. Також є Walter Benjamin Position, це для науковців, які є біженцями, але не більше 3 років з моменту прибуття в країну. І також є третій пункт, це коли ти можеш попросити розширення вже існуючого DFG-гранту для науковця біженця, але насправді вони не працюють так добре, як хотілось би, тому що вони не на кожен грант будуть видавати розширення. Є великі гранти, наприклад, консорціуми багатьох різних інституцій, і їм вже стільки багато грошей дали на цей конкретний грант, що розширення, наприклад, вони не можуть дати, тому тут треба в кожному випадку все одно перевіряти і дізнаватись окремо. Але важливо тут на цьому слайді, що є ось DFG Grant Database, тобто є база даних вже існуючих DFG грантів, і ви можете подивитись на цю базу даних, знайти, наприклад, проєкт, який вас цікавить, написати координатору проєкту, сказати, що я там, не знаю, хочу бути постдоком або поступати на PhD, чи є у вас додаткові кошти на мою позицію. Є також інші варіанти для тих, хто хоче робити PhD в Німеччині. Тут варто зазначити, що ви можете вступати або на PhD-програму, або робити, скоріше, так званий індивідуальний research, а також є різні варіанти, як ви можете отримати фінансування, або, як я вже сказала, що, наприклад, в когось є вже DFG-грант і в нього є позиція, і ви можете підійти на цю позицію, або ви можете самостійно подаватись на якісь стипендії. Другий це варіант, коли ви самостійно подаєтесь на стипендії, можливо, він більш привабливий для людини, того, що, скажімо, можливо, ви менше залежите від власне host organization. Але це і більш складно. Звісно, добре, коли ви можете знайти позицію, де вас вже можуть профінансувати. Наприклад, як було в МДЦ, але Оксана, звісно, знає про це краще, ви можете потім їй написати, що спочатку в МДЦ не існувало окремої програми докторської, тобто кожен науковець, у кого були гроші з певного гранту, він індивідуально шукав собі аспіранта. Потім відкрилась докторська програма, і на неї були виділені окремі кошти. Тобто, якщо людина вже проходила всю процедуру відбору на цю програму, то вона була забезпечена, скажімо так, місцем.
І потім могла вибирати, наприклад, в яку лабу вона хоче піти і робити там дослідження, але врешті дослідники, науковці з МДС, у яких свої теж власні кошти були з грантів, вони почали теж собі вибирати студентів цієї програми, тому що це легше, це швидше і це гарантує певну якість, бо студенти вже проходять відбір. Це, власне, ще декілька прикладів індивідуального фінансування. Також варто розуміти, знову ж таки, що оскільки Німеччина є федеративною країною, можна ще намагатись шукати фінансування в конкретних землях або навіть містах. От є стипендія від фундації Берліну або є, наприклад, Бейхост. Це, якщо ви хочете навчатись саме в Баварії. Також існують, в принципі, спільні докторські програми, але тут теж варто розрізняти, є подвійні degree, а є спільні, і в випадку подвійних ви будете отримувати два дипломи, і... але вам прийдеться захищатись і там. Мені здається, спільних менше, того, що це складніше організувати бюрократично, тому що це вимагає, щоб в двох інституціях був схожий процес етапу захисту. Інакше вам тоді треба двічі захищатись. Але є варіант захищатись в своєму виші університеті, інституті, але виконувати певну частину досліджень в Німеччині. І знову ж таки, можете перейти на сайт, внизу написано червоним, і подивитись більш детально. І ще багато лінків для різних PhD-програм, для пошуку, для фінансування. І ще у мене є два слайди, трохи в іншій презентації, важливих, яких би я хотіла показати. У нас сьогодні, на жаль, направленість вебінару, вона більше в сторону природничих наук, того, що Max Delbruck Center, в принципі, спеціалізується на біологічно-медичному напрямку. Але є інший івент, на який ви можете зареєструватись сьогодні ще, це більше для social sciences, того, що там є свої нюанси, можливо, там теж процеси вступу досить відрізняються. І на сайті німецько-української мережі є багато записів попередніх вебінарів, і, можливо, когось цікавить PhD деінде, наприклад, в Швейцарії, або в Польщі, або в Ірландії, і тут на цій сторінці, якщо ви перейдете, будуть записи, і, можливо, ви там зможете знайти інформацію, яка вас цікавить. Поки що у мене на цьому все, і... зараз я хочу запросити колег, які вже роблять PhD в Німеччині, вони зможуть просто поділитися своїм досвідом, що саме їм потрібно було для вступу, наприклад, або що б вони хотіли змінити. І першою я хочу запросити Олександру Калницьку. Зараз я вимкну скріншер свій. Угу. Привіт всім. Момент, можна я тебе переб'ю? Там запитали щодо запису презентації. Вона ж буде на сторінці, так? Німецько-українська. Так, я думаю, ми всім розійшлемо потім ще листи і поширимо все. Ну, можете не переживати, ми всю інформацію потім зможемо поширити. Добре, привіт всім. Я можу сказати, що поступати на PhD – це не така велика проблема, поступити на PhD в Німеччині, як саме пройти PhD, але якщо ми вже кажемо про те, як поступати на PhD, це, як Аліна сказала, є два шляхи – це індивідуальний та за програмами.
але не усюди. Тобто, наприклад, раніше я працювала у Макспанку, інституті Макспанку, і там, наприклад, вже заборонили оці індивідуальні. Тобто ти маєш пройти програму, ти маєш пройти ось цю всю програму для того, щоб піти в будь-яку лабораторію. Тому що університет хоче підтвердити, що ти є гарною кандидатурою для цього інституту, не тільки для лабораторії. Але я можу сказати, що індивідуальний підхід, коли ти просто пишете до професора чи до вченого, це є набагато краще, навіть якщо ви поступаєте на програму. Набагато краще зразу знайти, що вас цікавить, які теми цікавлять, та написати професорам, які вас цікавлять, навіть до того, як ви взагалі почали подаватися на будь-які програми. Тобто для кожного професора ви маєте написати, ви маєте знати, чим він займається, ви маєте знати, що він робить, ви маєте прочитати всі його статті, ви маєте виписати, що є найважливішим, що для вас є найбільш цікавим. І тоді написати йому, звісно, мотиваційне письмо. Тобто і треба писати мотиваційне письмо не таке, як ви бачите просто в інтернеті, тобто копіпаст і трохи змінити, а треба кожне мотиваційне письмо, якщо ви дійсно зацікавлені, воно має бути дуже-дуже персональним до ваших бажань, до ваших тим, чим ви цікавитесь, і чому вам цікава саме ця лабораторія. Це дуже важливо, тому що навіть якщо у вас немає якщо ви ще не займалися цією темою, або навіть якщо ви не знаєте якихось методів, це загалом не є такою великою проблемою, особливо коли ви подаєтеся на PhD, тому що тут вас всьому можуть навчити. Тому це не така проблема, тому що загалом, тобто якщо ви сподобаєтеся, якщо ви будете достатньо харизматичним, якщо професор побачить, що вам дійсно цікава ця лабораторія, то є можливість, що ви потрапите в цю лабораторію, навіть якщо ви не знаєте якихось методів. Ось. Інше, що я хотіла сказати, що ще один шлях, як потрапити на PhD, і я вважаю, що це один з найкращих, це коли ви йдете вже, ще коли ви на магістратурі, спробуйте знайти якісь лабораторії, де ви можете пройти практику. Мені здається, також на ДААТ ви можете знайти якусь scholarship для того, щоб поїхати, або за Erasmus'ом, то ви можете поїхати в якусь лабораторію. Якщо ви зараз за кордоном вже вчитеся, то є програма Erasmus+, за якою ви також можете поїхати та просто на internship в лабораторії. І це, як на мене, найкращий шлях, як знайти PhD, тому що саме в цій лабораторії можна спитати, чи є в них місце в лабораторії, по-перше, якщо ви сподобаєтеся в цій лабораторії, якщо вам вона сподобається. І по-друге, найважливіше, що ви побачите, як насправді в цій лабораторії. Тому що звісно, під час інтерв'ю ви зможете мати змогу поговорити з людьми з цієї лабораторії. Загалом, часто, наприклад, в моїй лабораторії це вже заборонили, тобто нові PhD-студенти не можуть розмовляти з іншими PhD-студентами, тому що ми можемо розказати ті речі, які наш бос не хоче, щоб вони знали. Але, і, наприклад, у мене у самої було, коли я проходила інтерв'ю в Кьольні, я пішла на інтерв'ю до однієї дуже відомої професорки, ось, і вона мене відправила тільки до однієї PhD-студентки. Ось, поки я шукала її в лабораторії, я зустріла іншого PhD-студента цієї ж професорки, який взяв мене за руку і просто вивів з цієї лабораторії, розказав мені правду, те, що та дівчинка мені ніколи б не розказала. Тобто також не дуже довіряєте навіть тим, що вам говорять PhD-студенти, тому що це може бути просто неправда. Дуже багато PhD-студентів, у нас є лабораторія, прямо під моєю лабораторією, де люди настільки залякані, якщо вони взагалі бояться щось розповідати. Ось, тому найкращий метод – це поїхати на якусь інтерншіп, хоча б навіть якщо ви поїдете на 3 місяці, на 1 місяць, хоч на якийсь стаж, тобто загалом, якщо у вас є свої гроші,
хоч якісь гроші, щоб себе прокормити, то це, ну, загалом вони в Німеччині погоджуються на це, тому що їм потрібні просто руки, щоб працювати. Та й 3 місяці якось можна з якусь scholarship знайти, а іноді навіть є такі, як така можливість, на яку також я потрапила, коли була в Max Planck, що вони дають гроші, якісь дуже маленькі гроші, але вони вас платять, що ви працювали. І це для мене було дуже класно, тому що в мене грошей не було, і в мене була тільки scholarship Erasmus, яка була недостатньо велика для Мюнхену. Ось, але це досить класно було. Ось, ще одне щодо програм. Тобто, я сказала, що індивідуально це, звісно, класно, коли ви знаєте професора. Коли ви знаєте професора, це дуже добре, якщо ви знаєте, як всі лабораторії, яка атмосфера в лабораторії. І я вам скажу, що атмосфера в лабораторії набагато важливіша, ніж те, що ви робите в лабораторії. Ось повірте моєму досвіду, що якщо атмосфера в лабораторії погана, яка б тема не була цікава, ви не зможете там працювати. І ніякі результати, ви не зможете отримати ніякі результати. Інше, що я хотіла сказати про програми. Коли ви поступаєте на програми, не на усіх програмах, наприклад, у Max Planck, на деяких програмах вони не дають вам scholarship, як це буде українською, стипендії, вони нам не дають в деяких Max Planck стипендію, але якщо вони, якщо ви, наприклад, йдете до Max Delbrück, у вас є стипендія від Max Delbrück, тобто ви не залежите від вашого професора. І в перші 6 місяців ви спокійно можете поміняти лабораторію. Будьте дуже уважні перші 6 місяців, щоб подивитися, наскільки вам подобається, не подобається, як вам розмовляють, як вам з вашим професором, з іншими людьми вашої лабораторії. Тому що в перші 6 місяців, якщо у вас є своя стипендія, ви можете спокійно змінити, тому що це ваші гроші. І ви можете зі цими грошами йти в будь-яку лабораторію. І це, ну, це є одна з причин, чому я пішла на програму, тому що я знала, що я більш захищена таким чином. Ось. Мені здається, це все. Я не знаю, якщо є в когось якісь питання, то не є. Дуже дякую. Це насправді надзвичайно корисна порада про те, що бути дуже уважними при виборі лабораторії. І я думаю, це стосується не тільки PhD в Німеччині, а будь-де насправді, в будь-якій країні. Тому дуже дякую за це. В принципі, у нас буде трохи часу потім на дискусію, тому я одразу запрошую наступну доповідачку. Це Анастасія Шолох. Так, всім привіт, я сподіваюся, ви бачите мій скрін? Я, да? Так. Тобто, так, бачимо. Якщо говорити про мене коротко, я так само, як і Саша, біолог, навчалася в університеті Шевченка, всім відомому, і зараз так само є PhD-студентом в Max Delbrück центрі в MDC. І оскільки, як відомо, в Німеччині наукові інститути, так само, як і в нас, в принципі, не можуть видавати ступінь PhD, як вже було сказано, так само я зарахована як PhD-студент в університет Шаріте. І от навіть, коли в інституті нам казали, ось головне бути в інституті, універ то для галочки. Насправді, тут треба бути дуже-дуже уважним з цим також, бо може бути підводних каменів багато, власне кажучи, як і з усім. І якщо говорити про шляхи пошуку, то знову ж таки, в моєму випадку, наприклад, оці всі індивідуальні імейли супервайзерам мені ніякого результату не давали, крім дякую за ваш імейл, ми не можемо вас там далі розглядати, ви нам не цікаві, грубо кажучи. Тобто в моєму випадку та мої 2 подачі з 2 прекрасно працювали, доходили на оці всі програми. Тому, ну, я не знаю, в мене був кращий, продуктивніший досвід, наприклад, з подачами на великі централізовані програми. Тобто сайт інституту, там є перелік там раз на рік, 2 на рік вони набирають аспірантів, є перелік лабораторій, ви дивитеся, які вас цікавлять лабораторії, подаєте заявку через там онлайн-портал і так далі. Заявка, в залежності від розміру інститут лабораторії, може бути там скромна заявка, можуть в MBC, вони вимагали насправді дуже багато всього, всі ці штуки. CV, мотиваційний лист, обов'язково у вас мають бути to keep in mind, те, що часто просять рекомендації від когось, з ким ви вже працювали. Тобто, зазвичай, це ваш науковий керівник, щоб він
міг дати вам хорошу рекомендацію. Тобто, ну, бути важливо, бо якби всіх бувають стосунки всякі з керівниками і всякі різні історії були. Як правило, це двоє людей. Тобто, шукати якихось, щоб у вас було на умі двоє людей, які можуть вас порекомендувати, щоб вони відповіли, могли адекватно англійською відповісти, там, що ви такі класні і так далі. Тому ось це в моєму випадку. Знову ж таки, як це було, це ще було в дуже давні часи до повномасштабного вторгнення, до коронавірусу, тому зараз це все перевернулося, мабуть, сніг на голову не один раз, але знову ж таки, в випадку з такими програмами, найчастіше подати заявку, її процесують. Потім вам, якщо запрошення, приходить запрошення, тоді ще були очні інтерв'ю, можна було приїхати на інтерв'ю, подивитися, то це був плюс, таки ти приїжджаєш, очно ходиш по кампусу, говориш з живими людьми, плюс це інтерв'ю було оплачуване інститутом, тобто там квитки вони компенсували, житло не давали, тому це якби вам не буде коштувати багато, якщо такі опції ще залишилися зараз. При подачі на програми великі інститути часто це мають. Якби коли ви очно, ви можете знову ж таки якраз зловити когось і в коридорі і так далі. Це все-таки трошки простіше, ніж коли ви просто онлайн щось десь думаєте говорити. Ну і, власне кажучи, саме інтерв'ю – це дійсно важливий пункт. Я на ньому теж окремо зупинюся, бо дійсно, як казала Саша, отримати позицію – це півбіди. Ось зрозуміти, що ви отримати правильну позицію в адекватній лабораторії – це найважливіше дійсно. Знову ж таки, якщо ви подаєтесь на візу далі, в мої часи теж МДС трошки дезінформував мене, бо вони сказали, та, робоча віза, подавайтеся, і все, я чисто там через знайомих-знайомих визначив, що ця віза для науковців, а не робоча, вона подача простіша, але вимагає іншого пакету документів. Тому, власне кажучи, я могла би потратити таку початку на підготовку одного пакету, чекати свій апоінтмент в посольство, потім мені такі, ви знаєте, у вас не та віза, чекайте ще там, грубо кажучи, якийсь час, тому теж. Довіряйте, але перевіряйте, питайте у знайомих, якщо хтось вже кудись їздив, найкраще, ну, дуже часто це теж спрацьовує. Ну і, власне кажучи, якщо говорити про вибір самої лабораторії, так, звісно, проєкт вас має цікавити, але, знову ж таки, будьте готові до того, що ви, ну, навіть якщо ви поговорили про якийсь проєкт, немає гарантії, що потім, коли ви через певний час почнете працювати, вам шеф не скаже, ой, проєкт буде мінятися, проєкт інший. Або, наприклад, ви працюєте на проєкті, воно не йде, рік-два не йде, ви там на третій рік міняєте проєкт. В моїй лабораторії це траплялося не раз у людей. Тому, скажу так, проєкт – це важливо, але не прив'язуйте, що ось оце от саме те, що я буду робити. Будьте готові бути максимально флексібл, балансувати на кількох проєктах одночасно, або зрозуміти момент, коли от ваш проєкт він не йде, що треба казати шефу, шеф, давайте щось будемо думати. Тому так, да, найважливіше це бос. Якщо, наприклад, ще на якомусь етапі інтерв'ю ви бачите, що вам з босом спілкуватися от з вашим потенційним, що воно не ваше, то може воно й не варто. Бо якби шеф – це ваша головна людина, весь ваш, не скажу, що успіх, але дуже багато вас клієнтури залежить від шефа. Якщо у вас неадекватні токсичні стосунки з шефом, якщо воно конкретно вам не зайде, чи ну, то буде погано. Я знаю багато випадків знайомих, які от приїжджали в аспірантуру в Німеччину, з інших країн. Були там півроку, рік, два роки, і вони в результаті залишали лабораторії, бо просто от було неможливо працювати. Потім знаходили інші, бо вирішили, що ось я втомився від науки, треба якийсь брейк. Тому це реально дуже важливо. Не все те золото, якби, ну, Німеччина, Німеччина, але тут теж скрізь і всяке. Знову ж таки, що не можу не погодитися з Сашою, обов'язково по можливості шукати, пробувати говорити з людьми. Мого шефа в цьому плані, мені з шефом, як я вважаю, пощастило, бо політика мого шефа така, що він сам. Ну, після кожного інтерв'ю він часто людей відводить, ось офіс, ось говоріть з людьми в офісі, ось дивіться, як ви один одному, і потім приходить, питає у нас фідбек, а як вам цей, а як вам той, а що ви думаєте, кого варто брати? Тобто, по можливості, там, я не знаю, чи написати імейли, чи знайти особисто, ну, зрозуміти, це будуть ваші люди, ваші колеги, з ким вам працювати. Якщо вам з ними некомфортно, не ок, то теж, воно вам не зайде, нічого не буде хорошого з того. Знову ж таки, задавати питання по можливості у шефа, в людей, якби багато питань не буває. І знову ж таки, ті, мені здається, важливі моменти, на які люди можуть зразу увагу не звернути. Наприклад, як довго люди роблять аспірантуру. Бо, наприклад, хтось хоче PhD за 3-4 роки зробити швидко. Це логічно, резонно. Але якщо ви приходите, ну, чи запитаєте в шефа, чи бачите, що люди сидять роблять аспірантуру по 6 років, ви там також будете сидіти 6 років. Вам це подобається, не подобається, скоріш за все, вас чекає така ж доля. Бо чи шеф не відпускатиме, чи ще щось, ну, знову ж таки, я ж кажу, я можу пройтися далі по поверху, у мене там є знайомі з лабораторії, де вони по 6 років сидять, вже вони від того втомилися, а якби вже ти мало що можеш зробити в таких ситуаціях, не завжди. Тому, знову ж таки, розумійте, що ви хочете від цієї аспірантури конкретно. Не просто, о, я хочу аспірантуру в Німеччині, а що конкретно, бо аспірантура аспірантурі рос, в Німеччині в одному інституті, в одній лабі скрізь.
знову ж таки, дивіться, наскільки вам буде з шефом. Бо я кажу, наприклад, мій шеф, він сидить за два кабінети, я до нього можу постукати в будь-який момент. Прийти, ой, в мене є питання, він мені відповість. Є там такі шефи, які я не знаю. Раз в місяць ви з ними робите апоїнтмент, і тоді він може з вами поговорити, бо він великий, в нього стані лаби і так далі. Тому от дивіться, як буде, чи вам буде ок в маленькій лабі, чи вам буде ок в великій лабі. І там є свої плюси-мінуси. Питайте, знову ж таки, як це йде по самій лабораторії, бо є шефи, які, ну, там, я не знаю, він тобі да, чітко каже, що робити, там, стоїть за спиною, перевіряє, там, довіряє, не довіряє тому, як ти піпетуєш, там, кожен тиждень, там, раз в місяць, дивиться твій лабджорнал, що ти там все робиш, шукає помилки, а є шефи, які, ну, типу, ну, от, дають якусь там свободу, довіру і так далі, тому, от, вибирайте, що комфортніше буде вам, да, там, може, у вас є більша відповідальність, ви маєте самі продумати, що робити реально, але ніхто на вас не буде давити дуже сильно. Ну і знову ж таки, якщо ви хочете, не знаю, там робити суперкруту наукову кар'єру, статті в Nature, дивіться, чи є в цій лабі ці статті в Nature, бо якщо їх до того не було, то вона ваша теж не з'явиться. Тобто дивіться, от, чи ви налаштовані працювати 7 днів на тиждень в лабораторії, там я не знаю, і залишити кусок свого ментального фізичного здоров'я, там, але мати статті в Nature, окей, це якби один тип лабораторії, як мені здається. Якщо це має бути щось таке, більш-менш аспірантури, в якої ви ще є якийсь умовний work-life balance, можливість там взяти vacation, бо, наприклад, наскільки я знаю, в МДІСІ, в Німеччині, у нас є там 30 днів vacation'у на рік відпустки. Наскільки, ну, правда, неправда, але, коротше, деякі шефи, наприклад, з цим студентам брати цих 30 днів в рік не дозволяють. Ну, якби, комусь окей мати половину відпустки, комусь хочеться мати всю відпустку на рік. Тому дивіться зразу, от, на що ви готові, чи ви готові жертвувати і так далі. Ну і, власне кажучи, те, що дуже важливо, те, в чому трошки ясно, кажемо так, зі своєю довірою і так далі попалася, це, наприклад, як я вже казала, ви робите аспірантуру вашу в інституті, шефам платить гроші, ви робите експерименти, все класно, але ваш тайтл PhD вам дає університет. Тому ви зараховуєтеся в університет і дивіться уважно, куди ви зараховуєтеся. Бо, знову ж таки, якщо говорити про Берлін, те, що казала Аліна про децентралізацію, зараз ми говоримо в межах одного міста. Тобто беремо всіх аспірантів одного інституту. І, наприклад, те, що я от, знову ж таки чую від знайомих, які навчаються там Фрай, Вільний університет, Гумполь, там технічний університет. Так, всім треба набрати цих 30 кредитів, це буде усіх. Але, наприклад, ніхто для того, щоб захиститися, ніхто не вимагає від вас мати статтю. Ви просто пишете, ну, наскільки, знову ж таки, може люди, які нічого ні в своїх мене поправлять, наскільки я знаю з того, що люди роблять навколо. Ви пишете свій там 100-200 сторінок монографії, маєте свої кредити, там ще якісь переліки документів і так далі, і, грубо кажучи, вам це вже окей. Наприклад, мій університет, Шаріте, ті програми, які він надає для людей з МДС, у вас обов'язково мають бути публікації. Мінімум одна публікація, унікальним першим авторством, не shared з кимось іншим, в журналах там квартира 1-2, тобто без публікації мені Шаріте мій диплом PhD не видасть. Фрай, Гумбольд, технічний видали б, Шаріте не видасть. Якби, ну, тобто, я маю собі от таке ускладнення в голові. Там, кредити з MDC Graduate School, вони рахувати мені не хочуть, які я там здобула. За ті активності, які мені MDC казав робити. Вони такі, а як ви це нам докажете, ми не можемо це перевірити, ми вам це зараховувати не хочемо. Тому дуже-дуже уважно з цим дивитися, бо воно якось тут так спустя рукава все відбувається. Тобто, ну, от, ви там зарахуйтеся і ок, а треба самому це сідати дуже добре продивлятися. Тому, та, власне кажучи, моя на рахунок пошуку, я ж кажу, є різні стратегії, комусь працює одна стратегія, комусь працює інша стратегія. Тут, мабуть, ви вже пробуєте і дивитеся, як легше шукати вам, де більше успіху у вас. Але я ж кажу, важливо розуміти, що якби не потрібно очікувати чогось захмарного, супер, от я не знаю, що прям все зміниться в супер шикарну сторону. Бо академія – це академія скрізь, і проблеми в академії, які є в Україні, більшість з них ви знайдете в іншому форматі тут. Так, тут більше грошей, більше обладнань, більше якихось можливостей, свободи, але багато всяких проблем, вони будуть не тільки в Німеччині, в будь-якій країні. І, як я вже казала, дуже багато залежить від вашого, від проєкту, але в першу чергу від шефа, від те, яка буде атмосфера, тобто шеф, власне кажучи, буде атмосфера в лабораторії, це якби, ну, якщо вам пощастить, то люди з вашого PhD стануть вашими друзями на ваші руки. Якщо не пощастить, то буде невесело. Тому шукайте, але будьте, внісіть з будь-якою сферою, будьте дуже уважні і дивіться, щоб вибір був, щоб ви про це потім не жалкували. Бо знову ж таки, багато
відсоток людей, які, наскільки я розумію, аспірантуру цю переривають, кидають, він більше чи може здаватися. Тому, якщо коротко, це те, що я могла б сказати. Супер, дуже дякую за презентацію. Дуже багато дуже корисної інформації. І хотіла ще сказати, що у нас є Q&A. Пишіть туди питання, ми з радістю будемо відповідати. І я поки що передаю слово наступній доповідачці, це Олександра Ауст. Так, всім привіт. Ви бачите мій скрин? Так, все є. Так, бачу. Так, мене звати Олександра. В принципі, я і в шоці, не в шоці, що дівчата сказали до того. Прислухайтесь до них, тому що все це правда і про шефів, і про атмосферу в лабораторії. Але зараз не про це. Я хочу розповісти про свій власний шлях і до PhD, до усього цього жахіття, що може стати. Так, я з 2011 року навчалася в Харківській національній медичному університеті, і в 2015 році я поступила на бакалавра по молекулярній медицині в Німеччині на південному заході в маленькому студентському містечку. І залишилась там, в принципі, на магістратуру через специфіку самого університету. Якщо буде цікаво, я можу про це розповісти. З ухилом в онкологію і нейронауки. Якщо ви бачите дві фотографії, спочатку я щаслива, що вступила, не знала, як це буде важко. Потім я радію, що отримала магістра і не знала, як буде важко далі. Ще, я думаю, так за 4 місяці до кінця своєї магістратури я вже почала думати про PhD і шукати. І ось перелік, в принципі, мій шлях думок, як я йшла взагалі до PhD. Тобто перше, що я себе запитала, для чого мені взагалі потрібно PhD? Хочу я працювати в академії, чи хочу я піти в індустрію? Тому що є насправді дуже класні PI, які взагалі, коли ти до них приходиш, вони тебе запитують, куди ти хочеш потім йти, і знаходять для тебе такі проекти, які тебе просунуть в твоїй сфері. От. Я знала, в принципі, що я хочу до індустрії, академія – це не дуже мій варіант. І потім я себе також запитала, що взагалі мене інтересує в науці, і який в мене досвід. І, в принципі, все вийшло тільки в одне словосполучення – терапія в онкології. Нічого складного, і на цьому я вже базувала свій пошук. Я знала, що я хочу переїхати до Берліну, і, в принципі, в Берліні 3 таких мастодонта, університети, лабораторії, де можна робити науку. І я, в принципі, до усіх трьох подавала документи. І як Аліна спочатку вже презентувала, що ти можеш або бути як співробітником в інституції, або отримувати стипендію. Вони різні в плані фінансування, в Німеччині там є різниця в податковій системі і тому інше. В принципі, я не знаю, може, якщо ви не плануєте залишатися більше 3 років в Німеччині, стипендія вам підійде, тому що я тут живу вже довго і буду жити, може бути трошки ще більше. Мені, в принципі, бути співпрацівником в інституті краще для пенсії, для податків і все інше. Але це ви можете ще раз запитати на дискусії. І як вже казали, так, є, для мене було 3 шляхи, як можна взагалі отримати PhD-позицію. Це Graduate School, але вони фінансуються майже всі за счет стипендії, тому, в принципі, для мене це не було варіантом. Також є онлайн-платформи, де ви можете знайти на даний момент, які пропозиції, взагалі вакансії є з PhD. І писати напряму до лабораторії, до професорів, які вам подобаються, проєкти, які вам подобаються. І, в принципі, цей шлях я вибрала.
І погоджуюсь на 100% з Олександрою, що написання мотиваційного листа є майже найважливішим. Я, мабуть, сказала, неважливо, як ви подаєтесь, але воно повинно бути дуже крутим. Тому що, ну, я пам'ятаю, я написала 5 запитів ініціативно до професорів. І всі мені відповіли, і 2 запросили на інтерв'ю. Тобто, мабуть, мотиваційно письмовий лист був потужний. Тому що я не відправляла, наприклад, свої дипломи, все було описано тільки в мотиваційному листі. Ну і ще як приклад, як взагалі виглядає пропозиція на PhD в сфері молекулярної біології в Німеччині. Ну, профайл, в принципі, все зрозуміло. Магістерська має бути, якісь технічні знання. Зараз без біоінформатики також важко, тому потрібні базові знання, ну, і ваші персональні навички, там, мотивація, все інше. З цим, в принципі, все ясно. Для моєї роботи, я зараз на 100% не пам'ятаю, але пам'ятаю, що було дуже багато. І з культури клітин треба працювати, і органоїди, і самим робити ці органоїди. 3 мільярди цих технік, які я в перший раз бачила і чула. Та ще й все аналізувати варі в Python. І от я, наприклад, зеленим позначила, в принципі, що я вважаю, що в мене було для цієї позиції. Помаранчеве – це те, що, може, я робила один раз в житті під час свого навчання, і червоне, що я не робила ніколи. І як бачите, ну, якщо з профілем ще більш-менш все добре, то з завдання, які я мала робити на PhD, я майже, ну, нічого досконало так і не знала, і все одно мене взяли. Тобто не треба боятися оцих дописів, що ви маєте робити і знати все. І, в принципі, потім ваш, ну, мій професор сказав мені, то нічого, все можна навчити, головне мотивація, головне, що ти вміла, ну, вміла думати і любила працювати, а все інше додасться. В принципі, якщо б я робила цей лист зараз, все дуже би змінилося в зелений колір. І так, в принципі, нічого не боятися, писати. От, а ще хотіла додати про запитання до PhD в лабораторії. Якщо на даний момент ви не можете, наприклад, бути в цій лабораторії або не хочете писати за емейлом, LinkedIn вам дуже допоможе. І може також допоможе знайти PhD. Я не знаю, але щоб запитати людей, які або вже там, або тільки пішли відтуди, це також крута платформа для запитання. Дякую. Дуже дякую за позитивну мотивацію. Я 100% згодна, що не треба боятись, бо я так помічала на власному прикладі, що у нас люди в Україні, вони схильні думати, що ось ми там бідні, ми нічого не вміємо, мене ніхто не візьме. Але насправді у нас часто, особливо біологи, вони встигають отримати досвід, попрацювавши десь в індустрії, і вони є інколи дуже бажаними PhD-студентами десь в лабі в Німеччині. Тобто не варто думати, що у вас немає шансу, вам просто потрібно сфокусуватись на чомусь конкретно, мати ціль. Наприклад, можливо, ви хочете далі продовжувати в академії свій шлях, або дійсно це для вас просто як крок, щоб перейти в індустрію. Це теж нормально, але про це потрібно подумати, потрібно визначити з тим, який напрямок ви хочете, як, не знаю, який інститут, які правила вступу вас влаштовують. Я хочу вам показати ще один останній слайд від мене. Зараз, секунду. Якраз маленький приклад. Маленький приклад правил вступу – це Вільний інститут Берліну, і це якраз випадок не PhD-програми, а скоріше індивідуальної PhD-програми, коли ви впевнені в своєму керівникові, у
у вас вже є конкретна наукова робота, і ви хочете тільки над нею працювати. І цікаво, що вступаючи, наприклад, на цю програму, це саме факультет біології, хімії і фармакології, то вам не потрібні кредити, вам не потрібна публікація, ви просто працюєте над своїм, над своєю роботою, над PhD-тезисом і врешті його захищаєте. От що потрібно для того, щоб вступити, це, по-перше, ваш паспорт, потім application for admission, це просто типова форма, яку ви заповнюєте, ваше там ім'я, назви ваших дипломів, що ви закінчували, тобто, в принципі, така формальна інформація. Робочий план, який ви підписуєте, ваш керівник, просто власний опис на дві сторінки вашого наукового проєкту. Потім time schedule, це які етапи, коли ви збираєтесь виконувати за ці роки, коли ви хочете робити PhD. Потім ваше власне CV. Шосте і сьоме – це переклади ваших дипломів і, в принципі, власне, оригінали цих дипломів. З того, що я, принаймні, знаю конкретно про цей факультет, про цей університет, що їм досить, наприклад, перекладів, що завірені сертифікованим перекладачем, бо я пам'ятаю, там інші мої колеги, друзі, вони вступали на магістерську програму, але це було декілька років назад, то в них вимагали ще зробити апостіль, тут цього, скажімо, не треба. Ось восьмий пункт є важливим, це так званий evaluation, того, що програми у нас відрізняються, ви маєте різні дисципліни, маєте різну кількість кредитів за ці дисципліни, і вам потрібно перевірити, чи ваш диплом є еквівалентним тим degrees, які видають в Німеччині. Я так розумію, що ти сам можеш податись на цей evaluation, але може за тебе це ще університет робити, тому це треба дізнаватись. Інколи ця процедура може проходити досить довго, тому це краще заздалегідь зрозуміти. І останнє, не завжди це вимагають, але часто це ваші навички володіння певною мовою, якщо це німецька мова, це тест DAF, якщо англійська, це IELTS, але це важливо знати, ви можете ці сертифікати замінити насправді вашим шкільним атестатом, де буде написано, що ви не менше ніж 6 років мали, що вам викладали не менше ніж 6 років англійську мову. Тобто ось це повний пакет документів, які вам потрібно, наприклад, для того, щоб вступити в Вільний університет Берліну на усю якраз індивідуальну докторську програму, тобто не таку програму, що дівчата розповідали, а коли ви точно вже знайшли лабу, у вас є конкретний науковий проєкт і у вас є свої гроші, наприклад, ви отримали власну стипендію, яка вам дає змогу бути більш, скажімо так, флексібл. Ще хочу сказати в загальному пару слів, що ми не те, що там хочемо вас залякати страшними історіями, це навпаки, ми хочемо, щоб ви не, щоб ви мали весь арсенал цієї інформації, яку не завжди легко знайти публічно, інколи взагалі не можна. І насправді вона є дійсно настільки загальною, що навіть якщо врешті-решт ви вирішите там вступати на PhD в іншу країну, воно все так само працює. Так само перше, що вам варто зробити, це знайти, вирішити з напрямком досліджень, знайти лабу, а краще, наприклад, 5 різних лаб, які б підходили під цей напрямок дослідження, який ви хочете, і почати з ними листуватись. І, звісно, працювати над своїм мотиваційним листом і над типовим пакетом документів, які вам може бути потрібен для PhD. Ще варто розуміти, що PhD – це вже певний рівень особистої відповідальності того, що це вже не
студент, скажімо, магістр, це все ж таки більш науковець, і у вас буде проєкт, який ви будете вести, наприклад, 3, можливо, трохи більше років, щоб ви це добре усвідомлювали, того, що від вас також багато що залежить. Можливо, у нас є якісь питання? Будь ласка, пишіть, задавайте. Я не знаю, мабуть, можна і голосом, якщо у когось є. Можете писати в чат, можете писати в Q&A. Також ще тут зазначали, що вступ на PhD-програми відбувається двічі. На рік восени, мені здається, і навесні, якщо я не помиляюсь, але, наприклад, на ось цю індивідуальну програму, що я показувала, ти можеш подати документи будь-коли, але все одно тобі потрібно чекати, поки збереться певна комісія, яка може затвердити ці документи. Тому теж краще піти на сайт університету, який вас цікавить, і перевірити, коли у них, наприклад, цей адмішн починається, щоб вже знати, які у вас часові обмеження. Ну що, чи є у нас питання? Поки не бачу, щось люди трохи нежваві. Запитуйте будь-які питання, і навіть якщо вам здається, що вони дурні, або ми вже це говорили, все одно я розумію, що дуже складно сприйняти всю цю інформацію і взагалі сприйняти той факт, що на кожному факультеті будуть свої правила. Хтось захоче 30 кредитів, хтось, не знаю, там захоче 60, комусь потрібно, щоб ви опублікували статтю, хтось просто скаже, ви можете написати власне текст вашої роботи, і це буде достатнім для того, щоб захиститися. А тому, коли це вперше чуєш, звісно, потрібен час, щоб це якось для себе впорядкувати. Ліно, я б сказала, що про це взагалі зарано думати. Коли ти отримаєш своє PhD, ти йдеш. У мене так само було. Я приїхала, я взагалі не знала, що мені треба поступати кудись окремо, щоб ще отримувати свій диплом. Потім розізналася в людей, не пішла до Шаріте, хоча я в Шаріте, пішла до Хумбольту. Макс Дельфик, не також є подруга, її відставили до Шаріте, ну, бідня. Але це все згодом, а так, в принципі... Ну, мені здається, це залежить від ситуації конкретної людини, того, що може хтось біженець і йому складніше, тому ми хотіли в цьому вебінарі надати, скажімо, весь спектр інформації, який, можливо, буде потрібен. Того, що ми розуміємо, що ще є певна mental pressure у людей наразі, що їм дуже складно зібратися, дуже складно зрозуміти, чим воно взагалі треба. Навіть якщо ви думаєте, що ви зараз... Ну, можливо, більше якось допоможете Україні, якщо ви будете в Україні. Це не завжди так, якщо, наприклад, вас цікавить академічний шлях, то це було б дуже круто, якби ви могли отримати PhD в Німеччині, потім повернутися в Україну, бо я очікую, що зараз буде багато грантів, які будуть підтримувати науковців саме в Україні. От, наприклад, це Marie Curie Action for Ukraine. Ця стипендія тобі дозволяє частину грошей отримати в рамках так званого second vent, це коли ти вибираєш, наприклад, інший університет, іншу установу в іншій країні і кажеш, ось я хочу частину своєї стипендії витратити в цій країні. І Україна туди входить. Тобто, наприклад, якщо в Україні ситуація покращиться, ви можете потім такі, о, мені час повертатись додому, я хочу перенести частину стипендії і бути в Україні. Тому є різні можливості, вам просто варто почитати всю цю інформацію, тому ми будемо викладати і вебінар, і всі ці лінки з презентаціями, щоб ви могли потім подивитись і поширити серед своїх колег.
Я думаю, якщо у нас немає запитань, або, можливо, у дівчат ще є якісь, якщо ви щось згадали, кажіть, якщо ні. Ні, ну трошки комент, я просто так задумалась про атмосферу, про шефа, це взагалі-то все добре, в мене кандидат, шефом не все так, але з іншого боку, що я можу сказати, в принципі, ми ж ніколи не знаємо, навіщо нам це, і навіть зі складним шефом і взагалі колегами чомусь можна навчитися. Це 100%. Якщо ви далі йдете по кар'єрі, далі не буде легше, буде тільки завжди складніше. В принципі, ну, робити собі нормальний характер і вміти працювати з людьми, навіть які тобі не подобаються, це також дуже важливо. Тобто це не, ну, дуже гарно, якщо все супер, але якщо не супер, також можна чомусь навчитися. Дуже дякую за цей коментар. Мені чесно повезло зі всіма моїми співпрацями, які я мала з німецькими колегами, всі вони були дійсно чудові. Не знаю, чи я так вибирала, чи так сталося. Я все ж таки думаю, що тут дуже багато гарних науковців, і я думаю, що є великий шанс знайти нормальну лабу, тепер маючи поради від нас. У нас питання. Окей, якщо питання... А, ні, дивіться, є питання. Доброго дня. Де можна буде подивитись запис вебінару? Оскільки це MDC-івент, скоріш за все ми будемо викладати на сайті MDC в розділі кар'єра, career. Тому я не впевнена, чи це буде той самий лінк, за яким, але, скоріш за все, у нас є імейли людей, які зареєструвалися, ми зможемо надіслати інформацію. Да. І ще раз хочу нагадати, що ну, ми не робили такий самий прям вебінар, але є частково інформація про різні грантові схеми на сайті німецько-українського товариства, що я показувала. Можете там ще подивитись в розділі івентів, там є дуже багато різних вебінарів, і якщо щось нове буде з'являтися, ми там теж дуже багато цікавої інформації і корисної викладаємо. Окей. Тоді, я думаю, ми можемо завершувати вебінар. Я ще раз дуже-дуже дякую дівчатам. Якщо чесно, мені самій було дуже цікаво дивитись, тому що у кожної різний шлях, і інколи різний, інколи схожий досвід, і мені здається, нам вдалося висвітлити досить ключові моменти, на які треба звернути увагу, і про що вперше треба думати, і сподіваюсь, вам це було дуже корисно. Дякую, Аліна, за адміністрацію. Та нема за що. І дякую всім. Якщо за те, що прийшли. На пенсію, можу замінити. Та сподіваюся, Оксана ще довго нас буде вести як провідник. Того, що в неї нескінченна енергія. Вона видає купу проєктів і івентів. Я навіть не встигаю за нею. Момент, презентацію також можете вислати на емейл. Лілія, а ви можете написати презентацію Аліни, ну, чи усі презентації? Усі. Я запишу ім'я. Я не знаю, чи ми всі вийшлимо на імейл, але все одно вони ж всі будуть, власне, у записі. Ну, але ми спробуємо розпосюдити цю інформацію. Тому не хвилюйтесь, вони не зникне. Дякую за питання. І, в принципі, мабуть, тоді це все. І ще раз всім дякую, і дякую, дівчата, і сподіваюся, ми змогли комусь допомогти порадами. Всім до побачення.
Wenn ihr da rein will.